Усім незламним привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні розповім, як українські військові допомагають модернізувати канадський броньовик «Рошель Сенатор». В одній з останніх промов Валерій Залужний сказав, що армії, щоб вийти на рубежі 23 лютого, потрібно 300 танків, 700 БМП та 500 гаубиць. І от стало відомо, що броньованих машин трохи додалося. Минулого тижня в ЗМІ повідомляли, як чернігівські прикордонники отримали партію канадських броньовиків «Рошель Сенатор», до вдосконалення яких, як виявилося, доклали руку наші бійці. На фронті вже більше сотні таких машин, тільки в останній партії, яка зараз прийшла, було 60 броньовиків, і Рошель каже, що зараз всі його виробничі потужності сконцентровані і спрямовані на потреби української армії, і це до біса приємно чути. Насправді, ми вже знімали Рошель кілька тижнів тому, але виявилося, що все не влізло в одну програму. Більше того, Рошель Сенатор постійно модернізується. Справа в тому, що над вдосконаленням Сенатора працюють українські військові, які щодня їздять на цих машинах. І таких випробувань, таких експертів не може собі дозволити жоден інший завод у світі. Відбувається це все доволі цікаво, тому що буквально щодня виробник в телефонному режимі спілкується з водіями, які їздять на сенаторах, і прислуховується до побажань, записує всі претензії чи якісь побажання з точки зору вдосконалень, оперативно бере все це на олівець, і таким чином народилося і вже було впроваджено 15 вдосконалень, про які я зараз і розповім. Хочу сказати, що в цей складний час наша програма би не виходила без допомоги друзів, і цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». В першу чергу військові, звичайно, попросили покращити бронювання. Треба розуміти, що від початку «Рошель Сенатор» створювався в основному для поліцейських потреб. Тому клас бронювання B6 чи B7 був достатнім із товщиною броні, яка місцями сягала 10 міліметрів. Але треба розуміти, що це не МРАП. Тобто у нього немає броньованого V-подібного дна, але для військових додатково було броньовано більшість життєво важливих вузлів знизу. Так само на вимогу військових було підсилено і ходову цієї машини. Ну, звичайно, в залежності від виконання. Мова йде, швидше за все, про сильніші броньовані версії. Тому було підсилено стійки стабілізаторів, амортизатори, ресори на задній підвісці, а на передній підвісці ще й кінцевики рульових тяг. Деякі зміни видно неозброєним оком. По-перше, ззаду з'явився тягово-причіпний пристрій, так званий фаркоп. По кузову розкидано 8 світлодіодних маячків, які світяться різними кольорами. І що дуже важливо, з точки зору військових, з'явилася також електрична лебідка з можливістю підключення дистанційного керування. Все це дуже потрібно, аби напередку оперувати можливостями, наприклад, тягнути причіп, чи може навіть гармату, чи витягнути з багнюки інше авто. А в порівнянні з минулою моделлю, яку я знімав, тут змінилося також кріплення капоту, точніше його фіксатор. Щоб розблокувати капот, потрібно натиснути пальцем ось цю червоненьку кнопочку, і тоді він відкривається. Це такий додатковий захист, додаткове блокування на випадок екстремальних умов експлуатації. Звичайно, всі вдосконалення важливі, але з моєї точки зору найважливішим
стало встановлення нового двигуна. Екологічні норми, якого понизили до стандарту Євро-2, навіщо це зробили? Для того, щоб можна було напередку лити соляру з високим вмістом сірки, так звану брудну соляру. Ну, зрозуміло, тому що там же немає сучасних заправок. Щоб можна було зливати з танків, з БТРів, і все це мотор легко перетравлює. Все завдяки тому, що Ford ексклюзивно постачає для Рошеля ось ці двигуни, які потім не потрібно переналаштовувати під низькоякісне пальне. При цьому потужність 6,7-літрового турбодизеля V8 не змінилася. Ті ж 330 сил і 750 ньютон-метрів обертального моменту, які передаються на колеса через автомат на 10 передач і розганяють сенатор до 126 км на годину. В такому високому авто взагалі важко оцінити реальну швидкість. Та й гальмує він дуже адекватно. Головне – до габаритів звикнути, щоби на такому ходу нікого не зачепити на дорозі. А апетит не змінився, тих же 30 з копійками літрів і, відповідно, двох баків об'ємом на 257 літрів вистачає сенатору приблизно на 800 кілометрів. До речі, погляньте, з'явилася ще й світлодіодна підсвітка капоту. З моєї точки зору, дуже важлива і зручна річ. Мало хто, мабуть, замислювався над тим, як же такі величезні машини транспортуються. І справа в тому, що їх для транспортування взувають в ось такі маленькі колеса. До речі, Continental. Але це дозволяє суттєво зменшити висоту автомобіля. А він входить в контейнер для того, аби можна було транспортувати через океан. І тільки вже потім тут, під час так званої передпродажної підготовки, на машину встановлюють повноцінні великі позашляхові колеса. Також приємна деталь, якої я не бачив на минулій машині. Автомобілі з цієї партії вже оснащують ось такими захисними чохлами для крісел. Тобто вони захищають від багнюки, не потребують ось цієї додаткової обережності, тому що крісла з тканини і вони швидко брудняються, а чохли дозволяють все це добре захистити. Більше того, в чохлах є регулювання за допомогою ось таких от пристроїв і є додаткова кишеня, що теж зручно. На центральному тунелі біля водія з'явилися кнопки керування зовнішнім, внутрішнім освітленням, системою гучномовців. Навіть з'явилася кнопка сигналізування їзди заднім ходом. Коли вмикаєш задню, то звучить звуковий сигнал, який попереджає інших. Але найголовніше, що тут тепер з'явилася ось така червона кнопка. Фактично це рубильник, який одним натисканням вимикає все зовнішнє і внутрішнє освітлення. Це на випадок світломаскування, аби, не дай Боже, випадково не увімкнути чи не забути вимкнути який-небудь світловий прилад, який може вас видати. Але найголовніше, ззаду, замість лавок, які були в минулій машині, яку ми знімали, з'явилося тепер 6, а може бути навіть 8 натівських крісел, які не мають жорсткого зв'язку з підлогою. Це так звані антимінні крісла, не передають енергію удару знизу. І виробник вважає це одним з головних вдосконалень для тих машин, які зараз їдуть напередок. Хоча військові кажуть, що лавки – це теж класно, на них принаймні можна спати, чого не можна зробити в такому кріслі. Також на прохання військових були встановлені спеціальні замки. По-перше, щоб закрилися, треба підняти ручку вгору, тому що коли ручка внизу, то двері не зачиняються. Це раз. А по-друге, є ось такі додаткові блокування в верхній частині дверей. З власного досвіду скажу, що пасажирам на задньому ряду все-таки краще пристібатися, коли сенатор мчить бездоріжжям. Тому що коли стрибає сенатор, стрибають і пасажири. Якщо в кріслах ще розкладені ніжки, то вони добряче гупають. А коли пристібнуті, цього не відбувається. Коли у сенатора вмикаєш повний привод, а це робиться за допомогою поворотного регулятора ось тут на центральній консолі, то в тебе з'являється можливість обрати один з режимів їзди. Їх тут кілька. Тобто можна обирати з-поміж режимів буксирування причепа, раз, еко, два,
слизько 3, нормал 4, глибокий сніг або пісок 5. Таким чином це змінює налаштування роботи електроніки і повного приводу, чутливості педалі газу, автоматичної коробки передач. От в цьому місці на схилі мені було реально боязко. Машина накренилася добряче, а в важкому броньовику гостріше сприймаються крени. Але до критичних 39 градусів дуже далеко. Юрошель пишається тим, що встановив рекорд в класі. Жоден інший броньовик не зміг показати цифри в 39 градусів. Хоча до межі можливостей ми таки сенатора довели. В погоні за гарною картинкою накатали таку глибоку колію, що в одній зі спроб майже сіли на мости, навіть незважаючи на солідний кліренс 44 сантиметри. Вибралися ми завдяки примусовому блокуванню переднього дифа, яке активується ручними хабами в передніх колесах. За відгуками військових, це один з кращих броньовиків, які вони бачили з точки зору якості, бронювання, маневреності, швидкохідності і зручності. Отож, видно, що уряд Канади і країни НАТО показали гарний приклад, як збільшити парк сучасних броньовиків ЗСУ. Може, і не так багато, як просив Залужний, але все одно чимало. І, схоже, тепер цю естафету, але вже з танками, підхопить Франція і Польща. Мені ж тільки лишається нагадати, що цей випуск створено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Будьте вредні корабли, іди нахуй!